Юні рівненські економісти представили у Мінську бізнес-план сімейного оздоровчо-розважального центру. Спектр наших послуг був дуже масштабним, оскільки він мав включати послуги для всієї родини. Наприклад, вони зібралися всією сім'єю на вихідних, мама відвідала косметологічний корпус, дитина в цей час побувала в дитячій кімнаті або в 3D-відеосалоні. Тато займався на тренажерах. А згодом всі зустрілися в кафе та приємно провели час. Такий заклад не лише рентабельний, а й виконує соціальну функцію, запевняють юні бізнесмени. Мовляв, відвідини центру усією родиною лише скріплюватимуть стосунки у сім'ї. Крім бізнес-плану, рівняни готували ще низку проєктів та завдань. Вони не тільки поширюють свої знання в галузі економіки, виконуючи інші економічні завдання, такі як економічне есе, економічні концепції, економічні парадокси, а бізнес-план – це наближає до реалії життя. Це те, з чим вони будуть стикатися вже, можливо, працюючи в майбутньому, маючи свій бізнес. Ми зайняли два перших місця. Перше за міжнародну співпрацю, а друге за есе «Швид Катерини» на тему енергозбереження. І також третє місце в номінації економічної концепції. А ще учні школи бізнесу отримали масу задоволення від відвідин сусідньої країни та знайшли нових друзів, також майбутніх бізнесменів. Андрій Лопчук, Олександр Ковтунець. Новини Рівного.